сьогодні ми займаємося такою справою, як імунізація лисів. Сьогодні ми розставляємо отакі брикети, в яких всередині є вакцина. Отак воно буде виглядати. Ми маємо отакі таблички. Це відзначаємо, щоб перевірити на цій ділянці на 4-й, 8-й, 15-й день. Ми провіряємо, чи приманку лиси з'їли. Арсен Музичко – учасник робочої групи, яка сьогодні розкидає приманки у Великогаївській громаді. Чоловік каже, брикети з вакциною залишають через кожні 250 метрів. Розкидає приманки і єгер Тернопільської районної організації Українського товариства мисливців і рибалок Руслан Сосновий. Лисицю важко побачити в день, із-за того, що вона у нас, лисиця – це є тварина, яка годується ночі, вночі, тобто так зване мешкування. Але судячи по слідах, які зараз утворилися з ночі, довольно немало тут лисиць проходило протягом ночі, тому що пройшли вчора дощі, тут болото і купа слідів. Тобто так, тут є лисиця, це 100%. Тільки побачити її дуже важко із-за того, що вся земля покрита кочегарниками. Одну лисицю добули минулого року на контрольний відстріл, на виявлення сказу. Вона мала сказ. Лисиця не була обшарпана, тобто всі ознаки – це доволі здоровий, бо самець гарний, шерстю, нічого не вказувало на те, що вона є скажена. В області мають розкинути понад 172 тисячі доз вакцини, каже начальник відділу протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби Василь Яциник. На території області ми були затвердили 6897,39 кілометрів квадратних площі. Суть вакцинації полягає в тому, що є приманка, тобто є вакцина. Лисиця дану вакцину чує за 3 кілометри, приходить, поїдає і в неї тиск щелеп такий, що вона може прокусити капсулу, яка є всередині даної приманки. І ця капсула, вона вакцина забивається, тобто лопає, вакцина забивається під небіння і фарбує зуби. Норма лисиці – це 0,5 одна лисиця на 1000 кілометрів, у нас виходить там 2-2,5 лисиці на цій. Тобто 3 рази ми збільшили, у нас більша норма. За словами Василя Яциника, розкидають приманки з 16 по 20 вересня. Вони є безпечними для інших тварин. Цього року на Тернопільщині зафіксували 51 випадок сказу у тварин. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.